Life. Життя стає цікавішим. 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 Тариф «Вільний лайф». Приєднуйтесь! Годинник та додатковий стартовий пакет. Благодійна програма від «Life». Допомогти так легко. «Life. Можливо все». «Life. Можливо все». «Life. Можливо все». «Life. Можливо все». Стовно. «Life. Можливо все». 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 «Life. Прагне кращого». Стовно щомісяця. «Life. Прагне кращого». «Life. Прагне кращого». На день. «Life. Прагне кращого». «Life. Прагне кращого». Дай «Life». «Life. Прагне кращого». Life. Отримуй більше. Обирайте Travel Life. Смартфона. Life. Номер один для смартфонів. Life. Номер один для смартфонів. Life. Номер один для смартфонів. Шалений день. Life. Номер один для смартфонів. Life 3G+. Номер один для смартфонів. LifeCell. Підключай майбутнє. LifeCell. Підключай майбутнє. Хоче. LifeCell. Підключай майбутнє.